З перших хвилин дебютного контрольного і взагалі у новому 2020 році поєдинку, якому для спортивного клубу «Дніпро-1» суперником стала п'ята команда турнірної таблиці вищої ліги поточного чемпіонату Сербії ТСК «Бачка Топола», Дмитро Михайленко, здається, вирішив відразу приміряти умовно стартовий склад. У ньому вийшли 5 новачків. У центрі захисту в компанії з Логіновим діяв Сваток, праву бровку віддали львівському тандему Адамюка і Тейлора. У середині поля Ді Франко утворив трикутник з Батаговим і Когутом. На вістрі атаки розташувався Хобленко, яку з глибини підтримував Буліца. При цьому за Шаповаловим був закріплений увесь лівий фланг. Місце на останньому рубежі зайняв голкіпер Юрчук. Звичайно, що за таких обставин дніпровцям більшу частину ігрового часу довелося налагоджувати зв'язки на полі. Не дивно, що на початку гри гостріше діяли серби, які всередині першого тайму задали 3 удари, але усі повз ворота. Поступово і атаки спортклубівців ставали все небезпечнішими. Двічі гостро з лівого флангу прострілював Шаповал, одного разу з протилежного боку Адамюк, але їхні передачі партнери так і не замкнули. В інших епізодах за межкарного майданчику били по воротах Буліца, Хобленко і Шаповал, але їм не вистачало влучності, а перед сигналом на відпочинок сербська команда, щоправда, не без допомоги суперника таки відкрила рахунок. Після обрізки останнього у центрі через кілька передач Сіладжі дали можливість завдати удару метрів з 12 і м'яч шуснув у дальній нижній кут. Автор голу невдовзі мав можливість і подвоїти рахунок, але після розіграшу кутового він гарматним пострілом спрямував шкіряного поруч стійкою. Спортклубівці миттєво втекли у гостру контратаку, але удари Когута і Тейлора заблокували захисники, на чому все і закінчилося. Після перерви склад дніпровців оновився і став більше звичним. До осінньої основи минулого року воротар Кліщук, в обороні Чичиков, Лоперіонок, Папагує, Польовий, тріо в центрі Кравченко, Вакулко, Коркішко, на флангах півзахисту Біляєв, Назаренко, на вістрі атаки форвард Супряга. Першими небезпечний момент створили серби, коли Варга залишився на самоті перед Кліщуком, але його удар буквально з кута воротарського майданчика пройшов над поперечиною. ТСК і надалі власні атаки доводив до ударів, і на 57-й хвилині Галіч тріснув з кута штрафного майданчика по стійку дальнього кута. На 61-й хвилині підопічні Дмитра Михайленка нарешті завдали свого першого влучного удару у площину. Супряга втік від суперника зі своєї половини поля, але під гострим кутом переграти голкіпера не зміг, і все завершилося кутовим. Натомість спортклубівці таки забивають, але гол Назаренка не було зараховано. Лайнсмен угледів офсайд у Біляєва. Невдовзі був ще один гострий рейд Супряги, але цього разу захисник вибив м'яч з-під ніг форварда вже у карній зоні. У час, що залишався до фінального свистка, дніпровці приклали максимум зусиль, щоб поновити рівновагу. В одному з епізодів потужно, втім невлучно, із-за меж штрафного майданчика гепнув польовий, не досягли бажаного спортклубівці і в наступному, і в підсумку зазнали мінімальної поразки 0-1, так і не відкривши поки що рахунок забитим м'ячам у новому році.